На третьем этапе готовится команда чемпион АО Быков, Боев, Бирюков. Увага! На другом этапе категория хлопцы, команда 14+, пул А. Повторю, на другом этапе категория хлопцы, команда 14+. До нагородження у категорії Ю-21 комітет чоловіки мінус 84 кілограми. Запрошується Бугайов Максим, Плаксієнко Олександр, Аркад Богдан, Бірюков Владислав. Увага, судді 4-го тоталі, зібратися на свої робочі місця. Судді 4-го тоталі, зібратися на свої робочі місця. До нагородження у категорії Ю-21 комітет чоловіки запрошуються Плаксієнко Олександр, Бірюков Владислав. Категорії Ю-21 комітет чоловіки мінус 84 кілограми. Запрошується Плаксієнко Олександр, Бірюков Владислав. До нагородження запрошується Бірюков Владислав. Категорія Ю-21, комітет, чоловіки, мінус 84 кілограми.